надскладный риг для Украины. Пройшло повне завантаження влади, можна навіть стверджувати еліти. І що ми виграли, що ми програли, покаже виключно час. Але те, що виграє сьогодні українське суспільство, то це можливість реалізації свободи слова і сили слова, використання сили слова. І в цьому сьогодні в Україні створене конкурентне середовище із багатьох телеканалів, із багатьох телепрограм, прекрасних ведучих. Причому значна переважна частина, хто б там що не говорив, це проукраїнські і тележурналісти, і журналісти, і телеканали. Сьогодні колектив Київської Русь, Київська Русь, ТРК Київська Русь – це потужний колектив професіоналів. І завжди приємно тут вести диспут на всі теми суспільної життєдіяльності країни. Я хотів би подякувати усім, хто свою долю пов'язує із цим телеканалом, колективу, журналістам, привітати із новорічними святами і з двома святами, Різдвом Христовим і одним, і іншим. Зараз два свята в нас вже з'явилося. Але Новий рік, він стукає віконце, і дай Боже, щоб все було добре. Бажаю кожному з вас, перш за все, здоров'я, віри в майбутнє, надії на краще і добра в усьому. З Новим роком!